Ось все це здання, два поверхи, практично залишився тільки пол. Ну, розваліло все. Пліти, перекриття, все. Сила страшна. Сергій, керівник компанії, показує, як нині виглядає одне з приміщень підприємства з виробництва тракторів. Саме сюди в травні минулого року посіла російська ракета. Єдине, що нас спасло, що ракета прийшла, впала прямо сюди, в проход, вона в підвал пішла. Чоловік каже, через російську атаку були вимушені призупинити роботу підприємства на 8 місяців. Уперше за його 30-річну історію. Та зараз виробництво відновили. Все це моє життя, життя нашого підприємства. Це ми відкривали підприємство на Кубі з генеральним директором Алексєєвим тоді був. Це виставки там вже починали, от перші в Кропивницькому, коли перші машини. Ми такий тяжкий шлях пройшли, коли перші машини наші вперше з'явились на виставці. Сергій згадує, виробництво разом з командою заснували у 90-х роках. За 10 років побудували власний завод у Польщі. Саме звідти, розповідає, трактори експортували по всьому світу – від Латинської Америки до Південно-Східної Азії. Та 4 роки тому команда вирішила повернутися, аби почати виробництво абсолютно нових тракторів у Дніпрі. Нами була розроблена спеціальна машина, наш трактор «Фармер». Він не скопійован ні з чого. З чистого листа, як кажуть. Машина була розроблена спеціально для того, щоб вона працювала на тяжких ґрунтах України. До 40% деталей виробляють самі, за власними кресленнями. Частину замовляють за кордоном. Двигуни в тракторах англійські, розповідає Сергій. Над усім, від збірки дрібних деталей до підготовки трактора на продаж, працює усього 4 чоловіків. Один з них – Дмитро. Каже, за місяць можуть з нуля зібрати 10 тракторів. Займаємося зборкою тракторів «Фармер» в даний момент. Повністю всього крупновузлова зборка в нас. Забираємо повністю весь вузол трактора, ставимо на колеса і на допродажу підготовляємо. Нині українські поля обробляють до 200 тракторів, виготовлених на цьому підприємстві, каже керівник компанії. Ділиться, в планах випускати кабіни тракторів власного виробництва та щонайменше вдвічі підняти обсяги. Жити треба далі. Зважаючи на те, що нам були дуже великі пропозиції переїхати з Дніпра, і не тільки на територію України. Наприклад, Литва, коли знали, що ми виробляємо лісові трактори, то вони сказали, покажіть точку на нашій мапі, де ви хочете поставити свій завод. Ми усім відмовили. Сказали, ми будемо тут. А чому? Бо ми українці. На цьому й стоїмо. Поліна Пломарчук, Наталя Астратова. Суспільне новини. Дніпро.